Ще в 2012 році футбольна збірна школи Руського поля тріумфувала у турнірі, присвяченому Євро-2012. Тоді юним спортсменам тодішній голова ОДА за здобуту перемогу обіцяв спорудити спортивний майданчик. Але вже за декілька місяців селу запропонували взяти на себе 50% робіт і, відповідно, коштів на його будівництво. Я десь маю ще той листочок, де було викреслено село Поле, Руське залишилося, поле, а написано Мокра. Майданчик звели у селі Руська Мокра, а руськополівські спортсмени продовжували тіснитися у шкільному спортзалі. При тому, що спортивні досягнення місцевих юніорів досить вагомі. У 12-му виграли в область і потім у Франковську зоні грали. Ну, ми вже 5-го місця району ніколи не виграли. Перше, третє, друге. Досягнення наших учнів у спорті є досить значними. Це і футбол, і легка атлетика, і інші види спорту. І крім того, це дасть можливість нам розвантажити спортивний зал школи і проводити заняття фізкультури. Надія з'явилася після того, як Руське поле увійшло до складу Тячівської об'єднаної громади. Населений пункт отримав додаткові надходження і міг певну суму використати для завершення будівництва спортмайданчика. До того ж, 550 тисяч гривень надійшло із обласного бюджету. І ось новий, сучасний, зручний спортивний майданчик з синтетичним покриттям у Руському полі нарешті відкрили. Всі в захваті – і колектив школи, і присутні гості, і чиновники. Найбільше ж радіє місцева дітвора. І вже дають свою експертну оцінку зведеній спорт-арені. Файна трава, аути великі, файна сітка, фонарі чисті, освітять. А вийде там файний стулик такий, корт взагалі такий. Копати на ньому мож, парашута файно летить. Що? Добре, що нам і зробили, будемо помалу грати в футбол. Резина, м'яко, паніш, зробиться, стеж. До речі, це не єдиний майданчик, який з'явився у населеному пункті за останній рік. Повноцінну ігрову зону з гіркою та гойдалками для дітей нещодавно здали в експлуатацію. І вона вже користується популярністю серед місцевої дітвори. Ми спускаємося з горки і цінимося. І крутимося на тих качелях. Подобається дуже ця площадка, тому що на ній можна гратися з друзями. Ми тут з друзями граємося і виходимо на урок фізкультури і на перерві. І за великий стадіон можна гратися. Невдовзі тут мають з'явитися ще деякі об'єкти, адже проєкт облагородження цієї паркової зони реалізований не до кінця. Ми будемо і далі розробляти. Невдовзі, я думаю, ми поставимо тут і деякі спортивні тренажери, і будемо облагороджувати цю паркову зону, щоб це стало місцем відпочинку для жителів цього села. Я думаю, вони цього заслужили. До слова, аналогічні ігрові майданчики є практично у всіх населених пунктах, що входять до складу Тячівської ОТГ.